17:40, час підбити перші підсумки дня. Ви дивитеся новини на Інтері, у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Один український солдат загинув, ще один дістав поранення у результаті ворожих обстрілів на сході України. Російсько-окупаційні війська активізувалися по всій лінії зіткнення, розповідають у штабі АТО. На Маріупольському напрямку минулої доби зафіксовано 10 обстрілів із боку окупантів. Найбільш інтенсивно ворог бив, в тому числі, з важкого озброєння по Мар'їнці, Красногорівці, Новомихайлівці та Березовому. На Луганському напрямі зафіксовано 8 ворожих обстрілів. Бойовики відкрили вогонь з великокаліберних кулеметів у бік українських позицій у Кримському. У станиці Луганській ворог відкривав вогонь двічі. Під час одного з таких випадків противник випустив 5 мінометних мін. У Попаснянському районі бойовики у другій половині доби відкривали вогонь у напрямку сил антитерористичної операції у Новозванівці. Найскладніша ситуація на Донецькому напрямі. Там незаконні збройні формування відкривали вогонь 12 разів, майже половина обстрілів із важкого озброєння. Бойовики нахабно перервали хлібне перемир'я на Світлодарській дузі і вдарили із танка по позиціях військовиків. А північніше, на Дебальцівському напрямі, активно ведуть обстріли снайперські групи противника. Далі сюжет з передових позицій. Ірина Баглай. 7 метрів чоловік, ще 7 метрів чоловік. И вот так. И желательно быстрым ходом. Потому что вот этот участок у нас простреливается здесь пулеметами. Донбаські степи, балки, ландшафт на Дебальцівському напрямку не дає бойовикам наблизитися до українських позицій. Тож російські найманці прострілюють час від часу підходи до передових спостережних постів. Бачу їхню позицію. Ну, бува, ну рідко, БМП виходить з їхньої сторони. В основному працюють зараз пулеметами. БМП-1? БМП-1, так. А так ПКМ. Кулемет 762 калібру і ДШК 12,7. Вчора вночі пристрелювали короткими очередями. У день бойовики майже дотримуються перемир'я, а от із сутінками б'ють із трьох боків. Спершу з двох флангів відкривають вогонь із кулеметів та БМП. З третього флангу українські позиції прострілює ворожий снайпер. От оттуда потихонечку підходять люди і направлення от сожжена беха, оттуда лупить по нам снайпер. Ну, грамотно працює. За даними нашої розвідки, під Дебальцеве до найманців приїхали кілька снайперських груп. І відтоді у будь-який час вони періодично прострілюють нашу лінію оборони. До 30 чоловік там, все можливо, це от снайперські групи. От вони працюють там по всьому направленню, от тут от. Це відрабатують учення. Недавно застрелили парня, коли во время, коли він копав позиції. Ні, долбай, долбай. Земля як камінь. Та сланець. Не кожна вибухівка візьме оцю породу, але для піхоти немає нездійснених завдань. Вони закопуються поглибше, адже цим рятують своє життя. Шукати укриття і водночас бути готовим відбити атаку ворога довелось напередодні українським піхотинцям на Світлодарській дузі. На світанку тишу розірвали постріли 125-го калібру. На вогневій позиції противник вивів танки. Вчора десь о 4-й ранку виїхав танк і зробив більше 10 пострілів. Цілились по наших позиціях, але оскільки ми захищаємо населені пункти, якби за нами є населені пункти, то вони не думають, вони можуть потрапити, їхні постріли обов'язково потрапляють і в населені пункти, в яких досі живе цивільне населення. Цього разу удар на себе прийняли українські військові. На щастя, укриття витримали, ніхто не постраждав. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Лідери Європейського Союзу підписали ратифікацію угоди про асоціацію України з ЄС. Це сталося сьогодні у Києві під час засідання 19-го саміту «Україна-ЄС». Деталі зустрічі та її основні меседжі у матеріалі Олександра Васильченка. Засідання 19-го пленарного саміту «Україна-ЄС». Головне питання зустрічі – ратифікація угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Після завершення голова Ради Євросоюзу Дональд Туск перед десятками журналістів звернувся до президента України Петра Порошенка. Дозвольте мені скористатися цією нагодою і передати вам цей документ. Це остаточне рішення ЄС про ратифікацію угоди про асоціацію. Мої вітання. У свою чергу український лідер пообіцяв триматися вибраного курсу. Запевнив, жодна країна ЄС не позбавить Україну європейського вибору. Це є головним документом, який характеризує співпрацю України і Європейського Союзу. Угода про асоціацію. Всі формулювання,
які задовольняють Україну, які задовольняють Європейський Союз, відображені в цьому документі. І Україна не піде ні на які компроміси щодо наших європейських планів, які зафіксовані в угоді про асоціацію. Обговорили президенти можливість довготермінової підтримки і економічного розвитку України на кшталт плану Маршала. Утілювати у життя його планують вже з наступного року. В цьому контексті ми доручили опрацювати можливість організації в Брюсселі потужної інвестиційної конференції щодо України на початку 2018 року. Ще один перспективний напрямок розвитку для нашої країни у майбутньому – приєднання до Митного Союзу з ЄС. А це вже вступ до Шенгенської зони і можливість виходу на європейські ринки. Це є потужний стимул для реалізації економічних та соціальних, секторальних та інших реформ зростання нашої спільної торгівлі і інвестицій. Наміри українців інтегруватися Євросоюз підтримує, підкреслив голова Європейської комісії Жан-Клод Юнкер. За останні три роки Київ продемонстрував прогрес у проведенні реформ, але рівень корупції в Україні досі залишається високим. Антикорупційний суд так і не створений. Натомість європейці і тут йдуть на зустріч. Просять створити хоча б соціальну антикорупційну палату у рамках суду. Тема корупції є важливою для громадян, і це треба пришвидшити. Але не треба применшувати, що є певний діалог, дебати між Україною і ЄС, питання репутації вашої великої нації у сфері, пов'язаній з корупцією. Таким чином, необхідно активізувати боротьбу з корупцією. Пов'язаний з корупцією, вірніше, з її подоланням, черговий транш від Євросоюзу. У разі позитивних зрушень у цьому напрямі Київ може отримати ще 600 мільйонів євро вже у грудні цього року. Олександр Васильченко, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал «Інтер». Забрати своїх солдатів із Придністров'я знову вимагає від Росії Молдова. Про це у Нью-Йорку заявив лідер керівної Молдовської демократичної партії Влад Плахотнюк. Він нагадав, що рішення про виведення російських військ ухвалили ще 18 років тому під час саміту ОБСЄ у Стамбулі. Утім, на території Придністров'я й досі перебувають понад 1500 російських військовослужбовців та більше 20 тисяч тонн боєприпасів. Крім того, Кишинев наполягає на заміні так званих російських миротворців у зоні безпеки на Дністрі цивільною місією міжнародних спостерігачів. Роздратованість та непорозуміння між НАТО та Росією зростають. Сторони зустрілися сьогодні у Брюсселі, і генсек НАТО резюмував, стосовно України існують фундаментальні розбіжності, а щодо військових навчань Росії лишається багато питань. Деталі розкаже Олена Абрамович. З'ясовували стосунки традиційно довше, ніж планувалось. Прес-конференція генсека НАТО розпочалась майже на годину пізніше. Напередодні брюссельські медіа з посиланням на дипломатів писали, НАТО буде обурюватися діями російських пілотів над Балтикою. Неодноразово вони надто ризиковано наближались до натівських. Питання є й до військових навчань Росії «Захід-2017». Генсек підтвердив ці слова у більш дипломатичній формі. У нас є всі причини вважати, що участь у навчаннях братиме значно більша кількість військових, аніж було вказано офіційно. Отож, наш меседж – ми закликаємо Росію дотримуватися Віденського документа. Згідно з Віденським документом, Росія має офіційно повідомляти про навчання і запрошувати спостерігачів ОБСЄ, якщо кількість військових перевищує 13 тисяч. У НАТО підозрюють, що Кремль розділив свої війська, аби уникнути моніторингу. І насправді планує залучити 100 тисяч людей. Росія традиційно заперечує. Було дуже багато домислів відносно того, що ці учення будуть використовувати для скрытой концентрации сил для реализации каких-то агрессивных намерений в отношении отдельных стран НАТО и так далее и тому подобное. И сегодня наши военные дали соответствующий брифинг. Водночас російська сторона занепокоєна зі свого боку нарощенням сил НАТО. В альянсі ж називають це оборонними діями. Ще однією темою, щодо якої у сторін немає порозуміння, традиційно стала Україна. Стосовно ситуації в Україні, між союзниками НАТО і Росією залишаються фундаментальні розбіжності. Кримське питання та конфлікт на сході України залишаються точками протистояння. Важка зброя досі не виведена із зони конфлікту. Мінські угоди надають найкращі шанси для вирішення конфлікту, але вони мають бути реалізовані. А спостерігачам ОБСЄ необхідно дати можливість безперешкодно працювати.
Власне, через Україну діалог Росії та НАТО став максимально напруженим. У 2014-му сторони припинили будь-які контакти. За два роки відновили, але лише політичний діалог. А от про відновлення військової співпраці наразі не може йти й мови, переконані в Альянсі. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини, Брюссель, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Німецька компанія «Сіменс» судитиметься з росіянами через використання турбін її виробництва в анексованому Криму. Йдеться про відправку росіянами німецького обладнання для теплоелектростанцій на окупованому півострові в обхід міжнародних санкцій. У «Сіменс» стверджують, за контрактом з російським технопромекспортом турбіни готувалися для Таманської ТЕС у Краснодарському краї. Окремим пунктом в документі заборонено використання агрегатів у Криму. У Москві уперто наголошують, на півострів відправили свої турбіни, мовляв, самі зібрали із російських деталей. Суд залишив українського журналіста Романа Сущенка під арештом до жовтня. Про це у Твіттер повідомив адвокат українського бранця Марк Фейгін. За його словами, Сущенку дозволили зробити 3 телефонні дзвінки близьким в Україні. Синові Сущенка Максиму за 2 дні виповниться 15 років, тож Роман зможе його привітати. І нагадаю, 30 вересня минулого року ФСБ у Москві затримало кореспондента українського агентства «Укрінформ» у Франції Романа Сущенка. Він приїхав до Росії у приватних справах. Запроторили за грати за нібито шпигунську акцію. Сущенко цих закидів не визнає. Міжнародний аеропорт Бориспіль відновлює переговори з ірландським лоукостером Ryanair у новому форматі. Міністерство Ukraine Investment Promotion Office, аеропорт Бориспіль. Про це заявив його генеральний директор Павло Рябікін. За його словами, відмова авіаперевізника від роботи на українському ринку – це лише стратегічний хід з боку керівництва Ryanair. Павло Рябікін упевнений, невдовзі скандал буде вичерпано. Да, мы должны разобраться в причинах, которые привели вот к такому публичному скандалу, связанному с переговорами с лоукостом. Могу сказать, что это не выход из переговоров, это их форма продолжения переговоров. Практически очень много случаев в мире, когда компании используют политические рычаги для вхождения на рынок. Ситуация с Ryanair. Переговоры были в 2015 году, когда я работал в министерстве. Переговоры начинались, ну или продолжались тогда. То есть это никакая не новость этого года. Эта новость готовилась многими поколениями министров. И то, что вот сейчас, к чему оно пришло, к сожалению, надеюсь, будет конструктив. І варто нагадати, міністр інфраструктури України Володимир Омелян звинуватив керівництво аеропорту Бориспіль у тому, що від самого початку переговорів Павло Рябікін мав на меті заблокувати всі пропозиції лоукостера. У понеділок ірландська авіакомпанія Ryanair, найбільший у Європі лоукост-перевізник, скасувала запланований вихід на український ринок. Через те, що ірландці так і не змогли домовитися з бориспільцями. До речі, згоду на роботу Ryanair свого часу дали 192 європейські. Європейські аеропорти. 192 – так, і тільки один український Бориспіль – ні. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман доручив Міністерству інфраструктури керівництву міжнародного аеропорту Бориспіль поновити перемовини з авіакомпанією Ryanair, а також долучити до переговорного процесу директора Офісу залучення інвестицій Данієля Білака. Ну і, власне, бажання українців недорого літати за кордон, зокрема, на відпочинок, лише підкріплюють історії такі, як наступна. У санаторії Новомосковській Дніпропетровської області масове отруєння. Дітей шпиталізували, дорослі лікуються самотужки. Керівництво закладу проблем цьому не бачить. Говорять про 4 хворих. Відпочивальники переконують, правда, замовчуються, аби уникнути скандалу. Насправді отруїлися 23 людини. Марія Іванівна не хоче на камери показувати своє обличчя. Каже, їй досі зле. Уже другий день не виходить з корпусу навіть на прогулянку. Єдиний маршрут – кімната вбиральня. Припускає, отруїлися у столові. Тоді на вечері подавали рибу у томаті. Ви тільки тут питались? Або в сусідніх містах теж? Ні, нічого. Ви нічого не купували там на ринках, на базарах? А купалися, воду ковтали, ну, в річці? Ну, купалася, тому що я мала дитина ковтати, чи що. Самі відпочивальники кажуть, лише за 2 останні дні захворіли більше 20 людей. Сьогодні в лікарні сказали, що 23 чоловіка отравилось.
Дорослі від госпіталізації відмовилися. Ось четверо дітей опинилися на лікарняних ліжках. У 9-річної Сюзани в центральній районній лікарні Новомосковська попередньо діагностували кишкову інфекцію. Тошніло, боліло живот, був понос. Це все-таки некачественна піща. Вот, потому что когда мы прибыли в этот санаторий, получается, я сразу пожалела о том, что мы туда приехали. Потому что все, ну настолько вот такое ощущение, что ты попал еще после войны. Вот посуда, еще 40-летней давности, вилки вот эти грязные. А ось трьом маленьким пацієнтам, яких доставили в міську лікарню Новомосковська, медики встановили інший діагноз, але це ще без аналізів та висновків лабораторії. Мы пока поставили ОРВИ, энтеровирусная инфекция, под вопросом. Проявления какие у деток? Были понос, рвота и температура. Керівництво санаторію категорично заперечує, що отруєння масове. Журналістам показують меню, товарні накладні на рибу, запевняють, є і сертифікати якості. Мовляв, у відпочивальників звичайна ОРВІ, а може перегрілися чи перекупалися. Наразі із ситуацією розбираються в обласній СЕС, фахівці проводять розслідування та чекають на результати експертиз. Кажуть, лише тоді можна буде поставити хворим остаточний діагноз та з'ясувати причину хвороби. Олена Медалюк, Євген Коданцов, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Металісти-хакери у Запоріжжі затримали 8 членів банди, яка впродовж 5 років скоїла близько 20 тяжких злочинів на території своєї та сусідньої Дніпропетровської області. Зловмисники займалися незаконними розробками металу на шлакових відвалах промислових підприємств. Як твердять у поліції, серед бандитів були професіональні хакери, які втручалися в роботу закритих комп'ютерних систем металургійних заводів. Вони підвищували вагу металобрухту, які поставляли на переробку. Але і це не все. На рахунку банди також викрадені побиття людей, підпали автомобілів. Під час обшуку затриманих знайшли чимало холодної та вогнепальної зброї, помпову рушницю, автомат, пістолет, набої до них, а також бронежилети. І загалом, як підозрюють у поліції, крім затриманих, до угруповання причетні ще 35 осіб. Колишній мер Умані, почесна жителька міста, екс-проректор одного з черкаських університетів, стала відома особа винуватиці масштабного ДТП в Черкасах, яке сталося напередодні. 74-річна водійка спершу пошкодила одну автівку, а втікаючи збила людину та протаранила ще 3 машини. Збита жінка загинула, ще 3 людини травмовані. За словами свідків, після скоєного водійка своєї провини не визнала, спочатку навіть відмовлялася представлятися та спілкуватися з поліцейськими. Рідні загиблої жінки вимагають розголосу та шукають свідків, аби винуватиця ДТП, впливова екс-чиновниця Валентина Артюх, була покарана. У поліції запевняють, наразі встановлюють обставини трагедії, а винних покарають. Вбила пішохода 48-го року народження, місцеву жительку. Отриманих травм пішохід загинув на місці. Крім того, жінка продовжила свій рух на автомобілі та скоїла зіткнення ще з 5 автомобілями. Боїмося, що це діло може не піти розгласки. Я прошу, щоб всіх людей, свідчителів, хто що знає, у кого є якісь відеоматеріали, хто тут присутствував, обратились в редакцію і предоставили інформацію. Це зіграє дуже важливу роль для нас. Одесу накрила сильна злива. Спуститися до підземних переходів було неможливо, тож аби перейти дороги, людям доводилося брести до інших переходів. Дощ спричинив потоп і на Ланжероні. Вода текла по сходах, що ведуть до моря, справжнім водоспадом. А на Черкащині блискавка вбила цілу родину. Подружжя із сином збирали огірки на полі поблизу села Кузьмина Гребля, коли в них влучив електричний розряд. Чоловіку з дружиною загинули миттєво, а от 15-річного хлопця доправили до реанімації, але врятувати підлітка лікарям не вдалося. За 2 години він помер у лікарні. Ну, тим часом синоптики прогнозують зливи зі шквальним вітром та градом по всій Україні. От рятувальники вкотре закликають під час негоди, особливо грози, бути обережними. Під час грози не можна заходити з поля. Треба шукати якесь місце, де можна перечекати грозу. Краще, якщо це буде якась низина, не можна ховатися перед під деревом або в якоїсь невеличкій споруді, навіть наметі. Це небезпечні місця, куди влучає блискавка. Треба позбутися усіх металевих речей, вимкнути мобільний телефон.
Загалом природа бешкетує по всій Європі. В Італії прокинувся Везувій. Хмари диму та попелу здіймаються на 2 кілометри над кратером вулкана. Їх видно із Помпеї, Неаполя та Соренто. Ліс на схилах вулкана вигорів майже ущент. Поширенню вогню сприяє сильна спека. 600 пожежників намагаються вгамувати стихію, але повністю загасити полум'я їм поки що не вдається. У Неаполі, розташованому неподалік горизвісного Везувія, масштабна евакуація. Через дими попіл деяким місцевим мешканцям і туристам довелося буквально рятуватися втечею. І про інші погодні негаразди в світі дивіться далі у нашому огляді. Японія потерпає від масштабних повеней. Стихія забрала життя 29 людей, ще 20 вважаються зниклими безвісти. Влада 2 префектур на острові Кусю оголосила про надзвичайну ситуацію. У районі лиха сильно пошкоджена інфраструктура, розмиті дороги, зруйновані майже 1000 будинків. 1500 людей вимушені переселитися у евакуаційні табори. Для боротьби з наслідками повені залучили понад 7000 військових, поліцейських та рятувальників. Велика вода заливає Сполучені Штати. Через сильну повінь потерпає штат Вісконсін. Дощі льють без перестанку ось уже кілька днів. У західних районах регіону влада запровадила режим надзвичайного стану. Найбільше постраждав округ Буффало. Там річки вийшли з берегів. Затоплені ферми, житлові будинки, дороги. Місцями рівень води піднявся на 1,5 метра. Десятки тисяч будинків залишилися без світла. У зоні стихійного лиха рятувальники проводять масову евакуацію місцевих жителів. У Новій Зеландії вирує сильний шторм. Стихія повалила дерева та лінії електропередач. У результаті знеструмлено більше 10 тисяч будинків. Пориви вітру сягають 60 кілометрів на годину. Через сильний дощ і сніг скасовані більшість авіарейсів. З прибережних районів евакуювали 100 людей. Потужні хвилі паралізували морське сполучення. Влада наказала закрити пароми. Біля берегів Північної Кореї стався землетрус. Поштовхи магнітудою 6 зафіксували у Японському морі на схід від узбережжя КНДР. Епіцентр землетрусу був за 176 кілометрів від населеного пункту Хюмюллі у Північній Кореї. Інформації про постраждалих та руйнування в результаті землетрусу поки що не надходило. Немає загрози виникнення цунамі. У Пентагоні вже заявили, що цей землетрус має природне походження і ніяк не пов'язаний з ядерними випробуваннями. Далі до українських землетрусів. Просто в ці хвилини у Верховній Раді вирішується доля нардепа Михайла Добкіна. Парламентарії розглядають питання про надання згоди на позбавлення депутатської недоторканності, затримання і арешт депутата, якого підозрюють у зловживанні службовим становищем та сприянні шахрайству. Про результати просто зараз розпитаємо Ванни Каменевої. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Анно, добрий вечір. Чи почали депутати розглядати долю Михайла Добкіна? Добрий вечір, Олексію. Так, дійсно, подання на зняття недоторканності з Михайла Добкіна почали розглядати буквально півгодини тому. Генпрокуратура його підозрює в участі в махінаціях із землею в Харкові, ще коли тоді той був міським головою у 2008 році. Першим словом взяв генпрокурор Юрій Луценко і попросив парламентарів проголосувати за всі 3 подання. На зняття недоторканності з Добкіна, його затримання та арешт. Сам підозрюваний, нардеп, виступаючи з трибуни, заявив, що вину свою не визнає, каже, доказів недостатньо, але при цьому він готовий сам себе голосувати за позбавлення себе імунітету, мовляв, буде відстоювати свою позицію в суді. Нагадаю, вчора регламентний комітет на своєму засіданні також дав добро тільки на зняття недоторканності з Добкіна, але не погодив його затримання та арешт. Нині обговорення продовжується і в зв'язку з тим, що розглядає це подання та насичений порядок денний, депутати вирішили продовжити сьогодні свою роботу ще на 2 години до 8 вечора. Олексію. Анно, дякую вам. Це була Анна Каменєва про багатоденну тяганину зі зняттям депутатської недоторканності. І сподіваємося, в нашому наступному випуску о 20-й рівно ми дізнаємося про конкретні результати цієї епопеї. Принаймні, про подальший перебіг подій в парламенті продовжують розповідати подробиці. Це, як я вже сказав, буде о 20-й рівно. Ну, а випуск новин, власне, добігає кінця. Я прощаюся з вами до 17 години 40 хвилин завтра. На все добре.